На Прикарпатті сформують команду воїнів на ігри нескорених. До її складу війдуть ветерани російсько-української війни. Міжнародний турнір стартує узимку 2025 року у канадському Ванкувері. Це будуть перші в історії зимові гібридні ігри. Паверліфтинг, стрільба з лука, плавання, легка атлетика та настільний теніс. Чималий досвід у міжнародних змаганнях має ветеран Великої війни Юрій Гапончук. Нині він у ролі асистента, тренера з настільного тенісу. Каже, такі змагання дуже важливі, адже це один з видів медико-психологічної реабілітації. Взагалі спорт – це один із таких видів реабілітації, найкращий один із видів реабілітації, можу так сказати, який під час якого ти займаєшся і забуваєш про всі якісь негаразди, про всі якісь проблеми, які оточують тебе зараз, уже сьогодні. І таким чином це добре, коли буде більше людей займатися якимись улюбленими видами спорту. До всеукраїнського відбору на ігри нескорених готується військовослужбовець Олександр Євтушенко. Спочатку повномасштабного російського вторгнення він гідно захищав рідний Маріуполь. Після декількох поранень той рік перебрався до Івано-Франківська. Для мене це дуже велика пошана, повага, що мене запросили, що є змога поборотися, представляти вже не Донецьку область, а Івано-Франківську. І якось зі сходу, я один серед хлопців, мені дуже приємно буде виступити, якщо я попаду з хлопцями. Може, когось побратимів побачу. Це дуже для мене велико, тому що хотілося б якось зустрітись, бо змоги зараз немає. І був би дуже радий побачити бойових побратимів, когось може зустріну. Ігри нескорених – це можливість українським захисникам адаптуватися до мирного життя. Відтак, на Прикарпатті продовжують активно залучати до фізичної культури і спорту українських захисників. Реабілітація – це надзвичайно важливий аспект діяльності, як обласної влади, так на рівні держави. Сьогодні ми робимо все для того, щоб хлопці, ветерани, які приходять з передових позицій, мали можливість пройти реабілітацію, як фізично, так і психологічно. Спорт – це також один із тих видів реабілітації, і який дуже подобається нашим ветеранам, тому що вони мають можливість займатися спортом, ставати здоровішими, дбати про своє здоров'я, що, звісно, важливо. Ігри нескорених – це найбільший у світі міжнародний спортивний турнір для ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення та травми у бойових сутичках. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.